В Івано-Франківському окружному адміністративному суді продовжили розгляд справи кандидата у депутати облради Марії Ткачук та голови облради Олександра Сича. Півтора року жінка намагається отримати депутатський мандат, який наразі займає її однопартієць Сергій Коцюр. Його призначили першим заступником Коломийського міського голови, а закон таке сумісництво забороняє. Суд задовільнив її позов частково та зобов'язав обласну виборчу комісію визнати її депутатом. Втім, Сергія Коцюра мандату таки не позбавили. Марія Ткачук просить визнання бездіяльності голови облради протиправною та зобов'язати його до чинення дій. Сьогодні, 3 січня, на засідання не з'явилась захисник відповідача Лілія Млининська. Подала позов про відкладення розгляду справи. У зв'язку з складився мене на обставину, немає можливості взяти участь у судовому засіданні по справі за номером 1496-2017, яка призначена на 3.01.2018. Прошу вас відкласти розгляд справи на іншу дату. Адвокат позивача Тарас Жарський проти задоволення такого позову. Каже, відповідно до нового кодексу, який набрав чинності 15 грудня минулого року, розгляд справи по суті може тривати не більше 30 днів з початку слухання, тобто до 15 січня. Так як ми вже живемо за новим кодексом, то є чітко передбачено частиною 2 статті 205, зокрема пунктом 2, у яких випадках суд відкладає. Якщо учасник справи або представник були належним чином повідомлені про судове засідання, суд розглядає справу за відсутності такого учасника справи у разі неявки представника в судове засідання, якщо в судове засідання з'явилася особа, яку він представляє, або інший представник. Окрім того, повторної неявки в судове засідання учасника справи незалежно від причин неявки. Суддя клопотання задовольнив. Розгляд справи продовжать 16 січня. До слова, в облраді є ще три сумісники – Олександр Левицький та Микола Вітенко, заступники міського голови Івано-Франківська та Ігор Шевчук, який займає посаду керуючого справами Франківського виконкому. Мар'яна Басалига, Роман Булелик, ТРК «Карпати».